Нові виклики, які диктує війна в Івано-Франківську, відбувся регіональний український жіночий конгрес. Планували його ще до повномасштабного вторгнення Росії. І столицю Прикарпаття для проведення заходу обрали не випадково, адже саме тут, у 1934 році, проходив перший жіночий конгрес. Це була велика подія як для міста того часу, оскільки тоді зібралися майже 3 тисячі українських жінок, від депутаток Сейму і амбасадорок до звичайних українських жінок, які долали 50 кілометрів пішки, аби потрапити на цю подію. Саме тоді місто було вже прогресивним і піднімало тему дієвої участі жінок у всіх процесах суспільних, політичних, економічних. Учасниці конгресу проводять історичні паралелі між періодом напередодні Другої світової війни і сучасними реаліями та аналізують роль жінок у суспільних процесах. Загалом перший український жіночий конгрес у 34-му році, він показав зрілість українських жінок до громадського життя. І сьогодні українки теж є лідерки громадянського суспільства, і, власне, ці паралелі, вони є такими явними. І цей досвід, який наші попередниці показували в минулому столітті, він є таким дороговказом і сьогодні для нас в боротьбі за Україну. Нині українські жінки працюють на різних рівнях задля перемоги України. Народна депутатка України Марія Іонова нещодавно стала віцепрезиденткою Міжнародного демократичного жіночого союзу. Каже, у цій структурі підніматимуть питання не лише про проблеми. Україна зараз демонструє приклад колосальної солідарності і своїм досвідом може ділитися з цілим світом. Йдеться як про волонтерство, так і про парламентську діяльність. Ми побачили, як парламентська дипломатія спільно, да, чоловіки і жінки, але в першу чергу на початку це були тільки жінки, які працювали і про надання зброї, і про посилення санкцій, і про фінансову допомогу, і про те, що про статус кандидатства. Весь світ захоплюється сміливістю України, але ми так само зараз ділимося з іншими лідерами світу, наскільки важливо не боятися, бути сміливими і приймати дійсно сміливі рішення, що ця зона комфорту вона має відійти, і про це треба відверто говорити. І сам популізм такий теж він відпаде. Не менш важливою є робота на місцях. Івано-Франківське як тилове місто приймає внутрішньо переміщених осіб та релокований бізнес. І чимало підприємств, які переїхали на Прикарпаття, були створені саме жінками. Традиційно жінки працюють в таких бізнесах, які є менш ємними і не настільки, наприклад, прив'язані, не завжди прив'язані до великих індустріальних таких бізнесів, тому вони швидше і легше відновлюють роботу. Жінки в цей час війни проявляють дуже особливе лідерство. І часто їхнє лідерство є умовно тихим, але неймовірно стійким, тому що вони не тільки перевозять родини, вони швидко відновлюють бізнеси і стають в стрій такого економічного фронту. Підсумком конгресу стане заява, у якій жінки звернуться до державних органів влади та місцевого самоврядування, до громадянського суспільства та міжнародних партнерів з пропозиціями, як варто підтримувати жінок, котрі демонструють лідерство у цей час. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.